Винайдені ще у 3500 році до нашої ери сонячні годинники задали темп усьому світу. Адже стрілка на сучасних циферблатах рухається по аналогії з тінню сонячного пращура. Учні Малої академії наук вирішили відродити античність у 21 столітті та власноруч виготовили унікальні сонячні годинники. У всіх команд було завдання зробити сонячні часи. А які сонячні часи? Це вже на вибір, як дизайн і все остальне, це вже там фантазія команди. Наші часи зробили в стилі мінімалізму, ніяких лишніх деталей, тільки точне время, там час і полчаса. Вчора в 9 часов ми сиділи, рисували, чертили, розпечатували, в общем, все, вирізали ці сонячні часи, ми їх зробили, закопали. В общем, це дуже цікава робота. Це все требує фізичних і моральних, духовних сил. Да. Тут, в общем-то, в эту работу мы вложили всех, всю свою душу. Працювали юні винахідники в рамках літньої школи астрономії на базі МАН. 6 команд представили оригінальні сонячні годинники. Майструвати античний гаджет довелося з нуля. Для виробництва макетів використали найпростіші матеріали – пластикові трубки та клей-куплівку. А глибокі знання проявили у підготовці відповідних розрахунків та спеціальних креслень. Наше завдання було розібратися з програмою Shadows. І в цій програмі ми, задаючи координати нашої місцевості, а також нашу широту, ми побудували цю шкалу, яка автоматично розраховувалася. Цього року у літній школі з астрономії взяло участь 60 школярів зі всієї України. Викладачі розповідають, діти працювали цілодобово. Вдень готували власні проекти, а вночі спостерігали за небесними об'єктами. Для цього Мала академія навіть створила власну обсерваторію. Ми поставили мету цього року реалізувати STEM-проекти протягом самої школи. STEM-проекти, які передбачають перш за все володіння великою кількістю компетенцій, які повинні володіти дітьми. Це, перш за все, вміння працювати з інформацією, тобто з великим масивом даних. Вміння опрацьовувати ці дані і на основі цих даних робити певні висновки. Наступна мета полягала в тому, щоб поглибити їхні знання з астрономії саме через практичний підхід. Діти приїхали сюди з різним рівнем підготовки, але в них є одне спільне – бажання вчитися. Бажання сприймати матеріал, дуже швидко його відтворювати. Дуже хороша геометрична уява. Крім сонячних годинників, в Манівці презентували ще декілька проєктів. Зокрема, бізнес-план з видобування корисних копалин на астероїдах та навіть зробили відповідні економічні розрахунки. Також школярі вчилися працювати з астрокамерами, робити знімки та обробляти їх. Дослідники запевняють, працювати в такому інтенсивному режимі їм під силу. Ця школа, ну, мені дуже сподобалася, вона захоплююча. Ну, тут є все, у нас повністю день він повністю завантажений. Ми не гуляємо, не б'ємо байдики. У нас перед тим, як ми приїхали, дали зразу нам проект. Кожного дня ми робили по декілька лабораторних робіт, які були зв'язані з астрономією. Наприклад, досліджували діаметр кратера після влучання метеориту. Дуже цікаво, мені досить подобалося, як ми ходили на нічні спостереження. Півночі стояли, дивились на сузір'я, на зірки, на Сатурн. На Сатурн це взагалі було щось неймовірне. Як ми їздили в обсерваторію, нам все розповідали. Це дуже захоплююче. Ми просто приходили і зразу лягали спати, ми вже нічого не відчували, ні ніг, нічого, частини свого тіла. Да? Зранку вставали і просто бігли, щоб на лекції, щоб нічого не пропустити. Мудреці кажуть, щоб дізнатися минуле, не потрібна машина часу. Достатньо поглянути на зоряне небо. Та в ньому юні астрономи впевнено бачать своє наукове зіркове майбутнє.